На першому засіданні виконкому Ужгородської міської ради у 2023 році прийняли ряд важливих рішень. Зокрема, затвердили програму медичної реабілітації військових, які брали участь у бойових діях, захисті та обороні України від агресора. Саме важливе питання було це прийняття програми щодо реабілітації військовослужбовців, які зараз проходять службу в Збройних силах і безпосередньо приймають участь у бойових діях, або про цих військовослужбовців, які вже звільнилися або демобілізувалися. Ми прийняли програму щодо реабілітації такої категорії військовослужбовців у наших медичних закладах Закарпаття. Це санаторного типу. Для реалізації програми з міського бюджету виділять понад 5 мільйонів гривень на рік. Передбачено 16 мільйонів 80 тисяч гривень на 3 роки. Дуже актуальне питання, тому ми все мусимо зробити, щоб вони були повністю адаптовані і жили нормально звичайним життям, але вони зараз воюють, захищають нас, тому у них, звичайно, величезний пріоритет, і їм за це подяка. Захисникам забезпечать психологічну та фізичну реабілітацію. Акцент на реабілітацію опорно-опорної системи, оскільки таких поранених кінцівки і хребет дуже багато, і також на психологічну реабілітацію. Але ми розуміємо прекрасно, що у всіх бійців є і супутні захворювання, і вони будуть також оздоровлюватися в цьому плані. Обрані заклади для оздоровлення мають усі необхідні можливості для реабілітації опорно-рухової системи. Це унікальне обладнання, унікальні методики і дуже кваліфіковані реабілітологи. Програму розглянуть на сесії Ужгородської міської ради.